Історії сміливих і креативних українок надихають. А особливо зараз, під час Великої війни. У своїй творчості вони знаходять розраду та підтримку. І не лише для себе. Героїня наступного сюжету – жителька Ірпеня, яка після усього жахіття, пережитого на початку вторгнення, змогла повернути творчий запал. А тепер ще й ділиться секретами унікальної вишивки з іншими. Ось вам і приклад незламності. 24 лютого 2022 року українці прокинулися під звуки вибухів. В небі кружляли ворожі винищувачі, на міста та села летіли російські ракети. Велика війна принесла руйнування, втрати, страх за рідних і надзвичайні зусилля, аби вижити. Мешканка Ірпеня Олександра Тараненко добре пам'ятає цей ранок. Мабуть, наша історія дуже схожа на тисячі історій, які були у ірпінчан. Зразу хтось виїжджав, а чоловік сказав, що я зі своєї хати не піду. А потім, коли вже зрозуміли, що треба їхати, то всі мости були вже взорвані. Про себе тоді не думали. Найголовнішим було евакуювати дітей, розповідає Олександра. Її донька та зять слабочуючі. Усвідомити, що відбувається навколо, їм було ще важче. Тож, коли перевели дітей через Романівський міст, повернулися назад, чекати зеленого коридору, аби виїхати на авто. Але не пройшло і півчаса, з сусідньої вулиці поїхала машина біла, якась, і хлопці з неї кричали: «Тікайте звідси, бо на сусідній вулиці танки». Приїхали додому, перелякались всі. Як люди роз'їхались, нас дуже багато було, але як люди роз'їхались, я навіть не зрозуміла. Тараненкам пощастило. Перебратися через річку Ірпінь їм допоміг сусід Володимир. А дістатись Києва вже вдалося завдяки українським військовим. Олександра – успішна майстриня. Вона вишиває всім і по всьому. Пригадує, як приїхала тоді в Чернівці та збагнула, що взяла із собою лише інструменти для вишивки. Тож попросила колег передати бодай якісь матеріали, адже знаходила порятунок лише у мистецтві. Але зрозуміла, що бісери, паєтки якось не лягають на той стан, який у мене є. Тому я просто взяла білу тканинку, білу ниточку, і ось почала оце робота, яка була почата в Чернівцях білим по білому, і просто сиділа і вишивала білими нитками по білому льону. Саме це заспокоювало і давало можливість якось продовжувати жити на той час. Після повернення в деокупований Ірпінь майстриня деякий час не могла займатися улюбленою справою. Приватний будинок, де мешкала родина, був не зруйнований, але дуже поранений. Тому всі свої сили спрямували на його відновлення. Робота, розпочата в евакуації, так і лишилася незавершеною. Можливо, це буде вишита сорочка. Чоловік каже: «Дороби і в день перемоги вдінеш і будеш ходити. Будеш красуватися в тому, що ти почала тоді, коли тобі було важко». Можливо, так і станеться. Нині творчість для Олександри Тараненко не лише заробіток, а й улюблена справа, яка допомагає пережити війну та стрес. Вишивальниця майстерно володіє технікою вишивки люневільським гачком. Досвіду набувала у найкращих світових ательє Мілана та Рима. Вишивка люневільським гачком – це можливість вишивати різні дуже речі. Це і великі дуже проекти, реставраційні проекти. Іноді це вишивка маленьких якихось речей. Це брошки, це аксесуарний ряд, сумки можна вишивати. Саме цим і займаюся. Вишивальниця створює неймовірні роботи, що захоплюють з першого погляду. Як от ці автентичні сумки, виконані за мотивами видатних художників-авангардистів. Колись такі аксесуари полюбляли носити міські панянки. Цей малюнок був не на сумці. Чесно кажучи, не знаю, де він застосовувався. Сумка, форма сумки, вона дуже схожа на автентичну форму тієї сумки, яка виготовлялася саме в цих майстернях. Єдина відмінність – металева фурнітура.
майстриня зробила річ більш сучасною та оригінальною. Олександра займається вишивкою понад 15 років. За цей час виготовила десятки унікальних робіт. Від 2017-го викладає в школі кравецької майстерності та дизайну Taylor School. Каже, незважаючи на війну, охочих оволодіти французьким мистецтвом люневільської вишивки багато. Ця техніка дає змогу вишивати чисто навіть майстрині-початківиці. Прозора тканина не має вузликів та якихось зачепів. І це заслуга люневільського гачка. Вишиваємо ми отак. У нас рама лежить вниз фурнітурою, а вишиваємо ми отут поверху. Тому рами невеличкі, але займають все рівно якесь місце. І тому дівчат набираємо в групи не дуже багато, 4-5, не більше. Для люневільської вишивки використовують різну фурнітуру. Особливо надзвичайними виходять роботи, коли міксують багато матеріалів та технік. Масштабні проєкти виконують гуртом. Збирається команда вишивальниць, і кожна майстриня працює над окремим елементом. Олександра має ще багато цікавих ідей та проєктів, які планує втілити в життя. Головне, аби війна закінчилась. Мрія, мабуть, сісти за раму вдома і вишивати швидко тільки тому, що це потрібно, а не тому, що в будь-який момент може прилетіти. Оце мрія. Мрія, щоб все це скінчилось скоріше і можна було спокійно працювати. Вишивальниця показує дивовижний іграшковий будиночок із меблями, каміном та фортепіано, який вони разом з чоловіком змайстрували для онуків. Каже, дуже сумують за ними, адже діти мешкають у Нідерландах. Тараненки з нетерпінням чекають якнайшвидшої перемоги та можливості знову зібратися всією родиною вдома і продовжувати жити та створювати красу, від якої радіє душа.